Дощик. Андрій Малишко. Вихопив з дощик поміж заграв. Чоботи сині, синя сорочка. Сині мелодії понапинав. З неба широкого аж до листочка. Синіми стрілами закресав. Сині листочки дрібно писав. Людям, озерам, лукам за обрій. Ох, і смішний же, і добрий-добрий. І запрозорились водні гущі, і посміхнулись темні пущі, навіть дуби із важкої породи чухали голови від насолоди. Вихопив з дощик, поміж заграв.